Добрий вечір, слава Ісусу Христу. Слава навіки, доброго вечора, вітаю в студії. Про візит нашого президента до Ватикану хотіла би з вами поговорити. От поясніть нам, чому ця зустріч президента Володимира Зеленського і Папи Римського не є формальною розмовою, а важливою, знаковою подією? Ну, мабуть, про це в деталях може сказати той, хто відповідав за організацію цієї поїздки, але судячи з турне президента європейськими країнами, в якому він обговорює з ними план перемоги України, тобто завершення війни, виглядає, що у тому плані перемоги апостольська столиця, тобто на чолі з її главою, яким є Папа Римський Франциск, відіграє важливу роль. І саме тому президент Володимир Зеленський відвідав Ватикан. Зауважте, що це не перша його зустріч в часі війни до Ватикану. І, мабуть, є певні розмови, і про які, очевидно, суспільство не знає, і мені також це невідомо, але в одному я переконаний, що у плані перемоги виглядає мені так з візиту президента Зеленського по країнах, що він вказав, які країни будуть відігравати ключову роль і які центри. А от трохи раніше глава УГКЦ Святослав теж мав розмову із папою Франциском. Настоятель Української греко-католицької церкви говорив, зокрема, про мілітаризацію релігії, як це є в російській агресії проти України. Можете пояснити, про що йдеться? І, можливо, вам відомі ще якісь деталі зустрічі, про які поки не говорилося? Деталі такі особливо невідомі, бо вийшло інтерв'ю таке коротке з блаженнішим Святославом, який на даний час перебуває в Римі на папському синоді, а також його відеокоментар десь на 2 хвилини. У чому є проблема? Християнство належить до найбільш переслідуваних релігій світу. Це не є секрет, у різних країнах світу саме переслідується християн, в тому числі на європейському континенті, у різній формі. І, зокрема, однією з форм, які призводять до того, що викривлюється поняття церкви і християнства, є використання тоталітарними ідеологіями християнства на свою користь. Ми це бачимо у Росії, де практично російська православна церква відійшла від поняття церкви і християнства як такого, оскільки благословила війну, що цілковито суперечить принциповим заповідям Христа Ісуса, Бога чоловіка, люби Бога і люби ближнього. Ну і крім Росії, спроба така є у Китаю, хто орієнтується в ситуацію, а також в інших тоталітарних країнах, особливо Близького Сходу. І властиво блаженніший Святослав, коли говорив про проблему мілітаризації, то саме це мав на увазі, що християнство стає з однієї сторони, скажімо, таким плацдармом, який намагається використати тоталітарні режими. З іншої сторони, ми маємо проблему яку, що є, по суті, війна між двома країнами, де проживають християни. І це є несумісно ні з Євангелієм, ні з здоровим глуздом. Але тут виникла інша проблема так званої справедливої оборони. Коли на нас напали, ми повинні оборонятися, бо в Європі лунають голоси про те, що нам слід перестати давати зброю, і тоді війна закінчиться. На превеликий жаль, є такі тенденції, такі, я би сказав, утопійні в Європі, і вони базуються, мабуть, на теоретизованих концепціях, а не на практиці. І саме, властиво, нам для того, щоб оборонятися, потрібна поміч союзників, зокрема мілітарна. І тут маємо таке делікатне питання. Тобто оборонятися, але не мілітаризовувати віру. Бо віра з мілітаризацією тут не має нічого спільного. Найбільшою зброєю віри є саме
Господь, який є, по суті, джерелом віри. І коли людина відходить від Бога, відповідно, потрапляє в тенета власних уявлень і реальності. Також трохи раніше Папа Римський Франциск оголосив, що 8 грудня він призначить 21-го нового кардинала з цілого світу. І серед названих імен цих нових кардиналів є і владика Микола Бойчок, єпарх Мельбурнський Української греко-католицької церкви Австралія, родом з Тернопільщини. Це якийсь такий курс на українізацію Ватикану, так собі дозволю сказати, і тепер доносити нашу позицію буде легше, ближче. От поясніть, яка роль кардинала при папі? Угу. Кардинали – це є люди, які мають таку важливу місію на собі. По-перше, вони обираються самим папою особисто, це його воля. Він може їх призначити, а може навіть їх зняти, титул кардинала, як це мало місце, зокрема, в останніх роках супроти кардиналів, про які, супроти яких провадилися процеси. Друге, вони мають обов'язок зібрати кардинальський оте колегіум, яке має на цілі вибирати там папу, і вони є першими помічниками папи в управлінні церквою. Якраз тепер ми маємо 235 кардиналів на даний час, з них, які походять, до речі, з 90 держав. І серед них є 22, які можуть папу обирати, оскільки кардинал, який закінчив 80-й рік життя, він залишається кардиналом, але не може обирати папу. Номінація владики Бочка, на мою думку, є важливою з двох причин. По-перше, треба признати, що це кардинал, який номінований для Австралії. Адже владика Бочок Микола, хоча є вихідцем з України, недавно був висвячений на єпископа і очолює українську єпархію святих Петра і Павла в Австралії. Там є, по суті, він єдиним стає кардиналом на цілу Австралію. А з іншої сторони, дуже приємно, що це є українець. І це своєрідне звернення уваги на, скажімо, на Україну і українську церкву. Блаженніший Святослав, реагуючи на цю номінацію, підкреслив цю річ, що він радіє з того, що тепер будуть різні спікери представляти Україну з різних сторін папі. Адже треба признати, що якщо держава, уявіть собі, українська, намагається тримати відносини з апостольською столицею, яка є, по суті, вагомим центром навіть політичних впливів в світі, тому і церкві потрібно мати своє добре представництво. На превеликий жаль, ми не маємо великого представництва у Ватикані, але поступово воно наближається і робиться, немов би, таким інституційним. Дуже, скажімо, це є вагомий знак для України, української церкви, особливо у цей час війни. І наостанок трохи на іншу тему. Сьогодні стало відомо, що Міністерство освіти підтримало ініціативу заборонити російську мову на перервах у школі. Що про це думаєте? Бачите, то ініціатива є добра, але вона, скажімо, буде до тих пір голослівною, доки українська мова не стане мовою кожного українця, бо не можна когось заставити любити, прощати чи надіятися. Любов до мови – це є, недаремно кажуть, чеснота, яка приходить з молоком матері. Тепер у час війни всі зрозуміли, що вона є не тільки важливим таким, скажімо, середником, який вирізняє нас від інших, але це є код ген нації, та як казала покійна Ірина Фаріон, і вона виражає певну істоту того чи іншого народу. Ініціатива добра, як вона буде реалізовуватися, побачимо. Але за все, що є українське і українізовувати Україну, треба зараз, бо потім воно не буде коли. Пригадуєте, що завжди
ота мовна проблематика ставала у руках політиків зброєю, якою вони ділили Україну. На превеликий жаль, це були політики, вихідці, скажімо, з України. Чи вони українці по духу? Напевно, що ні. І тому це треба робити, але абсолютно це не тільки торкає сфери освіти, літератури, але також нашу освіту треба наповнювати змістом. Бо мова – це є та, яка формує українську ідентичність. І на превеликий жаль, ми маємо зараз ситуацію, яку, що люди ходять з незліченною кількістю інформації, але не вміють серед тої інформації вибирати те, що їх формує як людей, як особистості, як українців. І це є велика проблема сучасного світу. Багато інформації, але мало освіти. Освіта повинна кристалізовувати людину так як різьбляр з дерева, яке не має ні вигляду, ні смаку, робить прекрасну річ, витвір мистецтва, який має і вигляд, і смак. І це повинна робити освіта. На превеликий жаль, наша освіта зараз, Міністерство освіти, як на мене, воно кинулося в багато реформ, і на фоні тих реформ загубилася десь, як на мене, ціль освіти. Це мій погляд чисто як богослова, людина, яка дивиться на процеси формації педагогічні з моєї точки зору.